Шукаєш цікавинки? Відкривай вуха. Ми відібрали найцікавіше для вас. Сьогодні, друзі, поговоримо про уроки, які можуть змінити наше життя. Знаєте, є дуже багато хороших, сильних і здатних змінити життя уроків. Якщо почати вивчати будь-який, от, до прикладу, ми починаємо з одного. Ми отримали певний урок. І потім якось так стається, що тут уже й новий урок прийшов. І третій, і четвертий, і так далі. Отже, уроки, які потрібно знати, про що потрібно пам'ятати. Любов все лікує. Дійсно, це так. Ненависть не подолаєш ненавистю, тільки любов'ю. Це вічно, вічне правило. Також хочу додати наступний урок. Вас визначає не те, що ви говорите, а те, що ви робите. Людина не називається мудрою, тому що вона говорить і говорить, але якщо вона мирна, любляча і мужня, тоді її можна назвати мудрою. Собака не вважається справді хорошою, тому що вона добре гавкає. Людина не вважається хорошою лише через те, що вона хороший співрозмовник. Секрет хорошого здоров'я – жити наповну саме зараз. Тож, друзі, не зупиняйтеся на минулому, не мрійте про майбутнє, звісно, мріяти трішечки потрібно, але не дуже сильно. А варто, перш за все, зосередитися на своїх думках і на теперішньому, на тому, що є зараз, і насолоджуватися вже теперішнім моментом, правда? А не думати про те, що буде потім, і я потім буду насолоджуватися. Вже зараз насолоджуйтеся і живіть наповну. Секрет здоров'я для розуму і тіла – це не оплакування минулого і не турбота про майбутнє, але життя теперішнім моментом мудро і щиро. Хто зазирає всередину, той прокидається. Цікавий вислів. Потрібно просто заглянути в своє серце і зрозуміти, чого ви насправді хочете. Слова здатні завдавати болю і лікувати. Слова мають силу знищувати і загоювати. Якщо слова правдиві і добрі, вони можуть змінити наш світ. До речі, друзі, про слова щирі і добрі, про правдиві слова. Дійсно, так буває, коли, от, до прикладу, якась ситуація, коли сказати правду, якщо, до прикладу, сказати правду, то здається, що все, весь світ рухне, страшно говорити правду. Але насправді, якщо проговорити повністю всю правду, то стає, по-перше, легше, а по-друге, люди виявляються не такими ж і злими, а вони розуміючі, і все потім складається добре. Тож, давайте говорити правду і бути чесними, перш за все, з собою. Говорять також, що потрібно відпустити, і воно назавжди буде вашим. Ви втрачаєте тільки те, за що чіпляєтесь. Ось така народна мудрість. Ніхто за вас не пройде ваш шлях. Ніхто вас не врятує, окрім нас самих же. Ніхто не може цього, і ніхто не зробить це за нас. Ми самі маємо пройти цей шлях. Дійсно, це так. Як би, от, до прикладу, батьки не хотіли, щоб діти в якісь халепи не влізли. Але от буває таке, що діти йдуть, вони падають, вони набивають собі колінця, розбивають собі лоб, але потім вони встають, розуміють, що це було дуже боляче, і наступного разу вони стають обережнішими. Тож, як би хотілося комусь, щоб людина пережила досвід, який вже був пережитий нею, але не переживала, точніше, інша людина. Але насправді кожна людина переживає саме свій досвід, саме власний досвід. І потрібно пам'ятати про те, що Господь кожного з нас веде, і Він кожному з нас приготував, можливо, якісь випробування, якісь точно уроки для нас є. По цьому житті вони є, і ми їх знаходимо, і ми їх вирішуємо. Рано чи пізно, але ми стаємо кращими. І, в принципі, Господь, мені так здається, це особисто моя думка, що Господь, Він наскільки добрий, Він наскільки дбає про нас, і Він хоче, щоб ми швидше стали мудрішими, розумнішими. І тому Він допомагає в кожному дні нам розшукати якийсь маленький чи то великий, вже в кожного, як буває, по-різному, віднайти певний урок, свій життєвий урок і стати кращою версією себе. Сьогодні, друзі, ми говоримо про те, що те, що я маю, те я віддаю. Дійсно, це так. Те, що є в моєму серці, те я можу віддати. Якщо в моєму серці є любов, то я її віддам. Якщо в моєму серці дуже багато негативних думок, відчуттів, то я то й буду віддавати.
Але знову ж таки, потрібно пам'ятати про те, що в кожного з нас є дуже багато різних емоцій і так далі. І це нормально, коли ми переживаємо якісь емоції, тому що емоції можуть бути спровоковані зовнішніми якимись чинниками, факторами, а також внутрішніми. От, до прикладу, якщо я себе погано почуваю, фізично погано себе почуваю, то в мене може не бути настрою. І коли інша людина хоче, щоб я розвеселилася, повеселити мене, а мені взагалі не до веселощів, тому що я, до прикладу, відчуваю біль в шлунку. Ну, що мені робити? Я хочу відпочити, я хочу спокою. Тож, потрібно проговорювати те, що вас турбує, хвилює, і сказати, а от мені було б краще, до прикладу, зараз побути в спокої, в мирі, і не стрибати, не плигати, а просто відпочити. Ось так. Тому, друзі, давайте будемо пам'ятати про те, що немає поганих і хороших емоцій, це все емоції наші, і будь-який спектр емоційний, він має право бути в нас, він має право на існування. Тому, дорогі радіослухачі, хочу вас запевнити, що те, що ви відчуваєте, це добре, але потрібно задуматися, якщо я себе відчуваю не дуже добре, то чому? Можливо, я хворію, Можливо, мені хочеться, щоб вирішилось якесь питання. І тому потрібно задумуватися про це і вирішувати всі питання. З Богом, робіть це, будь ласка. Я бажаю вам позитивного та натхненного дня. Сьогодні вже п'ятниця. Ура-ура! Завершується робочий тиждень. Попереду вихідні. І синоптики, до речі, обіцяють, що ці вихідні будуть ще теплими. Все можливо. Все під силу тим, хто має надію. Радіо «Голос надії».